Доброго здоров'я, пані і панове. Телеканал «Рада» продовжує своє мовлення. В цей момент в нашій студії голова Верховної Ради України Володимир Литвин. Пане Володимире, доброго здоров'я. Добрий вечір. Ну, складно назвати останні дні легкими з точки зору взагалі роботи і підготовчої, і завершувальної роботи, пов'язаної з складенням повноважень депутатами 6-го скликання. Але разом з тим, от ще побільшало інформація про те, що з'явиться в Верховній Раді бюджет. На вашу думку, от яка перспектива прийняття бюджету саме нинішнім складом Верховної Ради України, та ще й в контексті складення повноважень Кабінетом міністрів? Да, ситуація цікава склалася. Я чекаю, що сьогодні Кабінет міністрів України передасть до Верховної Ради України проєкт закону про державний бюджет. На засіданні Погоджувальної ради узгодили позиції про те, щоб завтра відбулося представлення цього державного бюджету, щоб депутати, і громадськість, і суспільство, і люди могли почути, бодай, основні показники основного економічного закону на 2013 рік. А далі вже робота профільного комітету, вивчення цього документу комітетами і депутатами, опрацювання пропозицій. Хоча я розумію, що пропозицій може бути багато, збільшити доходну і витратну частину відповідного бюджету буде неможливо. Очевидно, тут має відбутися розмова, діалог. І Кабінет міністрів до межі відверто під час представлення бюджету має сказати, які є економічні можливості, що пропонується на перші місяці 2013 року і які можуть бути можливості для покращення цього бюджету. Разом з тим, я думаю, цілком очевидно, що говорити про те, що бюджет гарний, апріорі не можна. У нас ніколи не було доброго бюджету. Разом з тим, очевидним є правило, якщо бюджет не буде прийнято, вступає в дію норма закону і виплати здійснюються по 1/12 попереднього року. Якщо співставити, який сьогодні в нас рівень соціальних виплат, і який він був на 1 січня 2012 року, я думаю, що різниця є. Хоча і в першому, і в другому випадках ці показники є вкрай недостатніми для людей. Але не можна повернути країну на 1 січня 2012 року. Навіть з огляду на це потрібно визначитися щодо прийняття бюджету. А тим паче, що наступна Верховна Рада України буде складнішою за своєю політичною структурою, за своїми настроями, ніж ця непроста нинішня Верховна Рада, яка доживає останні дні. Відтак, треба відверто про все говорити і приймати рішення. До речі, до якого варіанту ви особисто схиляєтесь? Чи буде прийнято от до кінця тижня поточного цей бюджет, чи все ж таки перейдемо на ті показники початку 2012 року? Я думаю, що з точки зору потреб людей треба прийняти цей бюджет, розуміючи, що надалі він повинен зазнавати змін, бажану сторону збільшення доходної і відповідно витратної частини бюджету. Але разом з тим бюджет потрібно прийняти, інакше країна взагалі буде без бюджету, як мінімум, я наголошую, як мінімум до лютого 2013 року. Але гіпотетично, чи може трапитися така ж історія з цим варіантом бюджету, як вже була кілька місяців тому, що Верховна Рада скаже, це достатньо не гарний документ, і повернути назад до Кабміну? Ви готові піти на це, якщо це буде не влаштовувати країну? Я скажу відверто, я не готовий на це піти. Краще, якщо такий сценарій розглядати, краще взагалі було не приступати до розгляду державного бюджету. Але хтось повинен брати на себе відповідальність. І я думаю, що Кабінет міністрів буде переконливий у своїх аргументах. І я думаю, що буде розуміння в депутатському корпусі, що краще мати поганий бюджет, аніж ніякого бюджету. В принципі, я мушу сказати, що оця формула, вона завжди у нас діяла протягом багатьох років і відповідним чином приймалося рішення. На Погоджувальній раді ви закликали колег більше інших ніяких документів не розглядати, законів і економічних в тому числі. Чи буде так, чи все ж таки якісь економічні закони, про які вже говорять, там, зокрема, цей 10-відсотковий податок на продаж валюти тощо, будуть розглядатися до завершення от каденції Верховної Ради 6-го скликання?
У проєкті розкладу на два дні, на вівторок і на четвер, який, до речі, погоджено, міститься одне питання – проєкт державного бюджету. Я думаю, що з точки зору і економічної доцільності, з точки зору політичної етики і з точки зору моралі ця Верховна Рада повинна якомога швидше завершити свою каденцію, оскільки люди стомились від депутатського корпусу, від Верховної Ради, і депутати розуміють, що вже треба йти, бо інакше буде складатись враження, що нинішня Верховна Рада весь час прощається і не відходить у історію. А от такі от, вже коли заговорили ми про шосте скликання, ви говорите про необхідність досягнення компромісу для збереження парламентаризму в Україні як такого. От шосте скликання, були перемоги, були поразки, от місце тут компромісу, де він відпрацював, де не відпрацював? Я повинен нести уточнення. Компроміс потрібен не для збереження парламентаризму. Ще раз повторюю, не для збереження парламентаризму, а для збереження країни. Україна як держава прекрасна, але водночас вона складна. Візьміть територіальний вимір. Україна в територіальному плані стала єдиною в 54-му році. Раніше різні частини території входили до різних державних утворень і несуть на собі відповідну культуру, ментальність, зовнішньополітичні устремління і таке інше. Наступне питання – це проблема віри, проблема релігій. Україна – багатоконфесійна країна. І, до речі, на церкви накладаються і політичні симпатії. В свою чергу, і ряд конфесій нагадують партії, які в даний момент моляться, оскільки вони не приховано, відкрито і демонстративно показують свою прихильність до тої чи іншої політичної партії. В результаті ми отримаємо таку гримучу суміш. І якщо в Україні буде відбуватися діалог, можна назвати це компромісом, то це буде означати, що в нас цілісна країна. Якщо у нас не буде того, що називається знаходженням взаємоприйнятного рішення, не буде України. За великим рахунком питання потрібно ставити в такій площині. На превеликий жаль, я повинен сказати, що політики продовжують демонструвати таку стару усталену практику. Вони намагаються, особливо під час виборів, розколоти країну, розсварити людей, але при цьому хочуть бути впевненими, що частина того чи іншого регіону, тої чи іншої території проголосує за них. У підсумку, ми не можемо сементувати, зшити Україну як державу. Після виборів? Не тільки після виборів, а після і політичних кампаній. Ви знаєте, що Україна як держава розвивається через конвульсію. І коли в нас конфлікти досягають піку, тоді приймаються доленосні рішення. Так бути далі не можна. Тому я вважаю і вважаю, що нам треба навчитися слухати один одного, розмовляти, але в першу чергу на перше місце ставити інтереси і потреби людей. Чому я на цьому наголошую? Бо я з острахом спостерігаю, що в черговий раз хвиля демагогії накриває країну. І, як мені бачиться, небезпечним є період, коли демагогія в країні починає сприйматися людьми всерйоз. Це означає, що потрібно чекати біди. До цього допускати абсолютно не можна. От ви сказали, що наступна Верховна Рада буде дуже складна і складніша, ніж попередня. Чи там можливий компроміс в такому контексті, про який ви говорите? Це буде залежати від того, наскільки є розуміння відповідальності в депутатському корпусі серед політичних партій, які незабаром утворять політичні фракції у Верховній Раді. Поки що я повинен сказати, що цю гарячку передвиборчу і виборчу ненависть, да, несприйняття, невміння чути і слухати одне одного, а за великим рахунком слухати країну, людей, їх настрої, вони є домінуючим. Я це відношу на те, що у нас була складна виборча кампанія. І поки що не провели демобілізацію з виборчих фронтів. І відтак оця риторика, яка часто має ознаки демагогії, все ще є домінуючим в нашому житті. І це не сприяє знаходженню порозуміння і не сприяє прийняттю рішень, які потрібні країні і людям. Добре, на основі ж чогось повинні домовлятися українці в Верховній Раді?
Я думаю, якщо не можна домовитись на основі здорового глузду, треба домовлятись, точніше кажучи, діяти, виходячи із законів Конституції і закону про регламент Верховної Ради. Коли не знаєш, як діяти, дій відповідно до закону. Я думаю, це буде правильно. На превеликий жаль, зараз депутати один одного вчать, як поважати основний закон. Мені бачиться, що треба його поважати особистим прикладом. І треба мати просто право говорити про те, що інші повинні дотримуватися закону, у тому числі щодо особистого персонального голосування народним депутатам у сесійній залі. У який спосіб цей закон може з'явитися? Ви знаєте, мова ж не в законі. Мова в тому, наскільки депутати будуть відчувати відповідальність перед людьми. Я вважаю, що закликати один одного про те, що треба прийняти ще якийсь закон, це призведе до абсурдних ситуацій. Оскільки Конституція має норму прямої дії. І якщо сьогодні ще на цю норму приймати ще якийсь закон, а не виконувати норму, то завтра і на інші конституційні приписи потрібно буде приймати закон. А в Конституції чітко виписані положення, які повинні дістати свій розвиток у відповідних законах. Ну, наприклад, про тимчасові спеціальні слідчі комісії і таке інше. Щодо голосування, ну, це зрозуміло, що депутат має приходити і голосувати сам. І я думаю, що тут є проблема і людей, проблема виборців. Люди повинні давати оцінки таким політичним силам, таким депутатам, які ігнорують один із конституційних приписів. От на думку Володимира Литвина, народного депутата України, от робота тимчасової депутатської групи зсередини, як вона для вас виглядає? От як людини? Надзвичайно складно проводити роботу. Бо ми ж бачимо тільки от позиції, картинка, от люди сидять. Позиції непримиренні. Угу. Розумієте, особливо обурює, дратує, коли на загал, на телебачення говоряться красиві слова, а потім починається практичне вирішення питань, які стосуються практично кожної політичної фракції. Які? Знаєте, коли говорять про конкретні речі, як правило, приклади уникають. І не тому, що я не хочу їх наводити. Мені треба завершити роботу підготовчої групи і підготувати роботу Верховної Ради нового скликання. І сьогодні говорити речі неприємні, які завтра будуть дратувати ту чи іншу політичну силу, вони будуть демонструвати вибрики, мені не потрібно. Я хочу вже завершити необхідну підготовку. Ну, до речі, оця тимчасова депутатська група, вона вам, ну, в принципі, може розглядатися як модель наступного парламенту, що так будуть відбуватися речі в сесійній залі? Так вони будуть відбуватися. Так і будуть відбуватися? Я думаю, що в цьому є, по-перше, негатив, є і позитив. Він полягає в тому позитив, що треба буде вносити виключно ті законодавчі акти, проєкти законів, проєкти постанов, які будуть сприйматися людьми. Не представниками політичних сил у парламенті, а людьми. І люди тоді будуть пильно слідкувати і давати оцінку, яку позицію займає той чи інший депутат та чи інша політична фракція у парламенті. Буде, я думаю, при такому підході менше лобістських законів, менше законів метеликів, і це буде примушувати Кабінет міністрів більш відповідально ставитись до законодавчих ініціатив. І, звісно, у першу чергу це буде стосуватися безпосередньо депутатів, оскільки, якщо брати загальну кількість законодавчих актів, які, скажімо, поряд майже 6 тисяч розглянула попередня Верховна Рада, то 80% із них і більше – це законодавчі пропозиції від депутатського корпусу. Що б ви побажали голові Верховної Ради сьомого скликання? Безмежного терпіння. Спасибі вам, пане Володимире. Нагадаю, що в цей момент в нашій студії голова Верховної Ради України Володимир Литвин. Ми дякуємо всім, хто був разом з нами. Це парламентський телеканал «Рада». Залишайтеся в контексті його мовлення, адже ми всі разом робимо політику зрозумілою. Хай вам щастить і до наступних ефірів. До побачення.